Це околиця городка, площа мікрорайону «Цукровий завод». У центрі невеликого скверу – монумент матері. На руках вона тримає загиблого сина. Це пам'ятник усім жінкам, які оплакують полеглих героїв Незалежної України. Вони віддали найцінніше в своєму житті, вони бачили наперед, вони знали, за що вони борються, вони любили свою батьківщину, вони любили все своє. Вони були більше, ніж націоналісти, вони були патріоти, тому що патріот може все віддати заради ідеї, заради якоїсь цілі. Автор монумента – художник і майданівець Петро Войталюк. Він пообіцяв своїм побратимам, що їхній подвиг завжди пам'ятатимуть. Тепер митець мріє, щоб і в центрі городка був пам'ятний знак героям. Я зробив пам'ятник, який зміг, який зробив. Хоча в проєкті в мене є 6 пам'ятників, в проєкті і Небесні Сотні, і Чорнобильцям, і проче. І я таки доб'юся, щоб Небесні Сотні пам'ятник був в центрі. Як депутат я добився цього. Майже 3 роки минуло від початку подій на Майдані. Увесь цей час Петро Войталюк зі своїми проектами намагався знайти підтримку у місцевої влади, аби пам'ятник героям врешті встановили. У результаті коштів на монумент держава таки не дала. Кошти людей. Ми назбирали 7,5 тисяч. І вложили все в цей пам'ятник. От все зроблене нашими пазурами. Ми підливали ті сосни, ми їх садили, ми добігали, ми розчищали ту площадку. З часом навколо пам'ятника з'явиться парк. Містяни висадили тут близько 300 сосен. Це буде алея слави героїв Небесної Сотні та полеглих на війні солдатів. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.